Вечір, любі хлопчики та дівчатка, вітаємо вас на програмі «Кольорові сни». У студії ведучі Людмила Іванівна та я, дівчинка Оленка. Оленко, відгадай, будь ласка, загадку, яку ми просили відгадати в одній з попередніх передач наших телеглядачів. Дуже уважно слухай. Так, і ви, малята, слухайте. По деревах лазити – це великий хист. Помагають лапи, ще й страхує хвіст. Хто ж це такий? Так це ж мавпа. Правильно, дуже гарну відгадку. Малюнок відгадку нам надіслала 5-річна Олександра Зеленко із Міжгір'я. Молодець, дуже гарно намалювала. І ще, Оленко, дуже я хочу тобі загадати одну загадку, яку ми задавали теж нашим телеглядачам. Ось слухай. Слухаю. У світі квіток він один, сонцю батькові, мов син, наче сонце він такий, це наш рудий соняшник. Правильно, Олександра Зеленко теж намалювала цю рослину дуже гарно. І віршик навіть написала, шкода, що не вказала автора цього віршика, але віршик дуже гарний, отож слухайте. Соняшники у мами чемно запитали, чом, скажи, матусю, нас отак назвали? Мама посміхнулась, ви ж мої хороші, дуже вже на сонце ви, синочки, схожі. Ось, малята, знаєте, чому називається ця рослина соняшник? Чому, Оленко? Тому що ця рослина і справді схожа на сонце. Так, і ще нам дуже гарно намалювали цю рослину соняшники дві сестрички. Іринка 6-річна та 4-річна Маринка Дем'янчуки із села Ланчин Надвірнянського району Івано-Франківської області. А ще, крім цих дівчаток, наша постійна телеглядачка Ксенія Гутич намалювала відгадки до загадок, які вміщені в книзі Юрія Шипа «Хто і що це?». А проживає малята Ксенія Гутич в селі Великі Лази Ужгородського району нашої Закарпатської області. Дякуємо тобі, Ксеня, за малюнки. Це у Ксенії соняшники. А тут корабель-гігант здалека на вид. Зверху б'є фонтан. Має назву «Кіт». Він два єднає береги, друг і цілий міст із дуже давньої пори. Він потрібний міст. До 12 рахувати вміє цей лічильник. Людям не дає проспати вартовий будильник. Її боїться дуже слон, страшна для неї кішка. Вона з тонесеньким хвостом, це звичайна мишка. Це відгадка Ксенії про мавпу. Малята, це на сьогодні був останній малюнок. І зараз визначимо переможця. Сьогодні переможцями в нас стають ось ці два малюнки. Їхні автори – це дві сестрички – 6-річна Іринка та 4-річна Маринка Дем'янчуки із села Ланчин Надвірнянського району Івано-Франківської області. Дівчатка, ви нагороджуєтеся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки та книжечки. І в додачу ви, звичайно, отримаєте ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Визначили і переможця перед мультфільмом, а тепер настав час задати вам домашнє завдання. А домашнім завданням буде, звичайно, загадка, яка вміщена ось цій книзі Юрія Шипа, яка називається «Хто і що це?». За допомогою закладки я шукаю вам загадку. Отож, малята, слухайте уважно. Язика очей немає. Та йому все видно і, звісно, на всіх мовах розмовляє. Зветься як він? Оленко,
Ви ж малятам задаєте цю загадку. Звичайно, отож, малята, відгадайте нам загадку і намалюйте її. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv. Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята!